Більша частина українських повітряних сил приведені в стан бойової готовності. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. На збори також призовуть резервістів, а військові частини перевірять на здатність організовано прийняти військових запасу. Авіація, військова техніка залучені і до міжнародних навчань Rapid Trident, які почалися на Яворівському полігоні у Львівській області. Близько 2,5 тисяч військових із 14 країн НАТО разом із українськими вояками навчатимуться техніки ведення бою і тактичної медицини. А для покращення бойової тактики використовуватимуть спеціально розроблену комп'ютерну програму. НАТОвці пробудуть на Львівщині 2 тижні. Подивитися на їхню техніку, якщо буде можливість, то проїхати. Це цікаво. На зброю, на їхню. Ну, це цікаво буде.